Багато з нас знають про країну Лаос зовсім небагато. Якщо ви, приміром, підете до однієї з туристичних агенцій в Україні, то вам навряд чи зможуть запропонувати тур до Лаосу. Але завзяті любителі-мандрівники мріють побувати в цій екзотичній південно-східній країні. Таким мандрівником являюсь і я сам. Прямих авіарейсів до Лаосу з України немає, і тому у разі, коли у вас з'явиться бажання відвідати цю загадкову країну, то летіти вам прийдеться з пересадками. Я вилетів до Лаосу зі столиці Малайзії, Куала-Лумпуру. Переліз здійснював з уже давно відомою мені по минулим мандрівкам лоукост-компанією Air Asia. Я обрав для себе перший рейс до Лаосу, який відбувся о 6:30 ранку. Політ тривав близько 3 годин і пунктом прибуття в Лаосі була столиця цієї країни В'єнтьян. І от поки триватиме переліт, хочу вам розповісти трохи про цю країну. Ця держава утворилася в 14 столітті і називалась вона тоді Лан Санг Хом Кхао, що в перекладі означає «країна мільйона слонів і білої парасольки». Територія країни становить 236 800 кілометрів. Це 81 місце у світі. Населення Лаосу становить 6 мільйонів 500 тисяч чоловік, і це 105 місце у світі. Лаос не має виходу до моря, і це його головна проблема. Адже більшість туристів, які хочуть відвідати країни Південно-Східної Азії, в першу чергу їдуть сюди заради моря. Головне місто Лаосу В'єнтьян – найменша за площею столиці у всій Південно-Східній Азії. В'єнтьян займає приблизно 3920 квадратних кілометрів. Це країна, в якій править комуністична партія, є навіть піонерські організації, а школярі носять піонерські галстуки на кшталт В'єтнаму. Влада в Лаосі виборна, а президента обирає парламент країни. Поки що міста в Лаосі більше нагадують села, хоча і в останній час масово ведуться будівництво нових споруд. Все завдяки Китаю. До речі, алфавіт лаоської мови складається з 30 приголосних і 15 голосних звуків, а також 6 знаків тону. В залежності від тональності, одне слово може мати до 8 різних значень. Трохи полегшує ситуацію те, що всі слова складаються тільки з одного складу. Якщо хто раніше вже був у Таїланді, то в Лаосі на нього чекає дежавю – відчуття того, що він знаходиться десь у Пхукеті. Все тут нагадує Таїланд, починаючи від архітектури і закінчуючи мовою. А між тим здійснюється посадка у міжнародному аеропорту В'єнтьяна. Міжнародний аеропорт В'єнтьяна називається Ваттай. Він знаходиться в 3 кілометрах на захід від В'єнтьяна і має два термінали – старий для місцевих рейсів і новий для міжнародних. Це головні повітряні ворота Лаосу. Саме сюди прибувають більшість туристів, щоб потім подорожувати по країні. На території міжнародного терміналу знаходяться відділення банків з банкоматами, обмін валюти, ресторан, кафе, магазини дюті-фрі та прокату авто. Для громадян України Лаос є візова країна, однак не обов'язково відвідувати консульства. Ви можете оформити дану візу безпосередньо в аеропорту. Для цього вам необхідно заповнити кілька бланків, докласти до них своє фото і підійти до міграційної служби. Вартість візи становить $30 США і її термін складає 30 днів. Із аеропорту до самого міста ви зможете доїхати або на таксі, або на автобусі. Таксі – це дорого та швидко, автобус – це дешево, проте довго. Вирішувати вам. Я обрав автобус. До міста я їхав близько 20 хвилин і чекав даний автобус ще близько 20 хвилин. А зараз трохи інформації про місцевих таксистів. Коли вони вам скажуть, що знають, куди везти, не вірте. Мабуть, це неправда.
Мій таксист не довіз мене з першого разу туди, куди мені було необхідно. Хоча й грошей більше за це не взяв. Першим готелем у Лаосі став Меконг Ріверсайд. І, як виявилось з усієї поїздки, він був найкращим. Він виявився найдешевшим і в той же час найбільш сучаснішим готелем серед усіх, в яких я побував, будучи у Лаосі. Мій приїзд був трохи ранішим, ніж час поселення, проте мій номер вже був готовий і я тут же заселився. У номері було все необхідне – холодильник, телевізор, електрочайник, у ванній кімнаті навіть був фен. Вода постійна. Прибирання номера по необхідності. Якщо вам необхідно прибрати, сказали, залишили ключа і коли ви повернулись, у номері вже чисто. Пам'яток у Вінтіані не дуже багато, а все тому, що багато храмів були зруйновані в ході воєн з Сіамом та Бірмою. В результаті залишилося зовсім небагато історичних пам'яток, а природних теж немає. В межах міста і поруч з ним немає ні водоспадів, ні печер, ні національних парків. Єдиний природний оазис столиці – це річка Меконг і набережна поруч з нею. Досить спуститися з набережної вниз до річки і вже не чути шум міста і легко можна забути, що ви в столиці Лаосу. Це більше напоминає велике село. Набережна тягнеться на багато кілометрів, і в центральній частині вона обладнана, там побудовані намети і торгові майданчики, розбиті сквери з тренажерами і дитячими майданчиками. Тут знаходиться також туристичний район Вінтьяна. Йдеш по набережній, дивишся справа – село селом, а от зліва – уже щось схоже на місто. А це водоймище знаходиться у головному парку Вінтьяна. У цьому ж парку за невеликі гроші ви зможете придбати фото одного з вождів Лаосу. Тут же є невеличкий фонтан, а через дорогу президентський палац. Проте потрапити туди ви не зможете, туристам зась. А це один із знаменитих спортивних майданчиків, яких тут на території парку є кілька. Вдень центральний парк безлюдний, проте увечері він наповняється людьми, і сюди ми повернемось. А поки що розповім вам про чорну ступу Тхат-дам, до якої ми зараз йдемо. Вона побудована в 15 столітті і за легендою всередині спить семиголовий дракон, який прокидався лише одного разу в 1828 році, щоб допомогти місцевим жителям у війні з Сіамом. Проте видно його сили було недостатньо, тому що тайці зруйнували місто і зняли з ступи все золото, яким вона була покрита. Вона не реставрується і дійсно складає враження старовинного пам'ятника. На даний момент ступа знаходиться у кільці автостради і здійснити якісне фото та відео неможливо. Вхід до цієї ступи, правда, безкоштовний. Слідуючою історичною пам'яткою буде тріумфальна арка Патусай – найвідоміша пам'ятка серед туристів. Побудована в 1968 році в пам'ять про лаосців, які загинули в боротьбі за незалежність країни. Нагадує тріумфальну арку в Парижі, але є унікальною спорудою, що поєднує в собі елементи східної та європейської архітектури. Подивитись на арку Патусай зовні можна в будь-який час, а ось піднятися на її вершину можна,
лише з 8.30 до 16.30. Плата символічна – 3000 кіп або $0.50 США. Арка знаходиться на невеликій площі з фонтанами у самому центрі Вінтьяна. А зараз ми разом з вами відвідаємо ще одну історичну пам'ятку Вінтьяну – храмовий комплекс Пхат-Хат-Луанг з 45-метровою ступою, яка є символом столиці Лаосу. І ця ступа зображена на гербі країни. Згідно з легендою, в цій ступі замуровані волосся Будди, тому вона є священною для всіх буддистів. Точна дата побудови невідома, але за переказами – це було приблизно 3 сторіччя. Сучасний же вигляд ступа придбала в 1566 році. Храмовий комплекс Пхат-Хат-Луанг відкритий з 8 до 12 і з 13 до 16. Знаходиться на північному сході від центру міста і вхід платний лише до самої ступи. На територію інших храмів комплексу вхід безкоштовний. А зараз, як і обіцяв вам, ми повертаємось на набережну Вінтьяна. Жара трохи спала і територія набережної ожила. Увечері тут можна разом з кількома сотнями місцевих зайнятися аеробікою, відвідати нічний ринок, на якому продають численні підробки багатьох відомих світових брендів, однак по досить демократичним цінам. А також повечеряти в одному з багатьох місцевих кафе на узбережжі Меконгу. Або ж просто пройтись, спостерігаючи за нічним життям жителів та гостів Вінтьяну. У столиці Лаосу я провів 3 дні і на 4-й подався далі вглиб країни. Спочатку я думав зупинитись у Ван В'єнгу. Проте, подивившись останні відео та відгуки, зрозумів, що дане місце стало занадто туристичним і занадто дорогим. Тому мій шлях лежав до Луанг-Прабангу. Квитки на автобус я придбав безпосередньо у своєму готелі. Вранці до готелю, в якому я проживав, із затримкою майже у півгодини під'їхав електрокар, який, зібравши по дорозі ще кілька туристів, відвіз мене до автобуса, що стояв десь на окраїні В'єнтьяну. Це був великий комфортабельний автобус, вщент забитий туристами. Я ще тоді подумав, ого, а пишу, що Луанг-Прабанг – менш туристичне місце на карті Лаосу від Ван В'єнгу. Та виявилось, що мої побоювання були марними, бо даний автобус їхав лише до Ван В'єнгу, де на мене чекала пересадка у мікроавтобус, який уже відвіз мене у сам Луанг-Прабанг. Дорога спочатку була нецікавою. Численні будиночки, коричневі від бездоріжжя рослини і рівнина. Шлях до Ван В'єнгу на даному автобусі зайняв приблизно 4 години, і по дорозі автобус зробив одну зупинку, приблизно на 20 хвилин. По мірі наближення до Ван В'єнгу у вікно дивитись стало цікавіше, бо з'явились карстові гори, вкриті джунглями.
І все це виглядало так казково та заворожуючи, що сон як рукою зняло. Хотілося просто їхати і милуватись красою природи Лаосу. І я співчуваю тим мандрівникам, що обрали до Луанг-Прабангу такий вид транспорту, як літак. Вони не змогли насолодитись в повній мірі красою цієї країни. У Ванв'єнгу, при виході з автобуса, я запитав одного з місцевих, що нам робити, адже мені їхати до Луанг-Прабангу. Він показав пальцем, де чекати, і незабаром мене і кількох туристів забрав електрокар. Він довіз нас на проміжну автобусну стоянку, де нас забрав невеличкий мікроавтобус. І саме цей мікроавтобус доставив нас у сам Луанг-Прабанг. При цьому за трансфер платити не треба було. Від Ванв'єнгу до Луанг-Прабангу я їхав приблизно 6 годин. І до міста ми добрались лише ввечері. Весь цей шлях пролягав через мальовничі краєвиди карстових гір. Дорога йшла з численними серпантинами. Тому звертаю увагу тих, кого в дорозі захитує. Будьте уважні та прийміть ліки. І ще одна порада. Якщо у вас буде можливість взяти авто, обов'язково беріть та вирушайте по маршруту Ванв'єнг Луанг-Прабанг. І я вам гарантую, що ви знайдете багато місць на цьому відрізку шляху, де хочеться просто зупинитись і насолоджуватись навколишніми ландшафтами до безкінечності. Якщо ж ви їдете у мікроавтобусі, то зробити вам це, скоріш за все, не вдасться. Із-за сувів ґрунту дорога місцями виглядала так. А такі краєвиди чекають на вас, коли ви підійметесь до найвищої точки по дорозі до Луанг-Прабангу. А ще на вас чекатиме густий туман, неначе молоко. А перебуваючи у цьому номері в Луанг-Прабангу, я відчував себе неначе десь в Карпатах. Луанг-Прабанг – це місто в центрі північної частини Лаосу. Буквально його назва означає «королівський образ Будди» і вимовляється саме як Луанг-Прабанг, так як буква «Р» в лагоській мові не читається. Місце отримало свою назву завдяки зображенню Будди, яке називається Прабанг, і з 2006 року виставлено в музеї Королівського палацу
в Луан-Пхабанзі. Як і історія всього Лаосу, минуле Луан-Пхабанга повно завоювань і звільнень. У літописах згадується про тайського принца Хунло, це кінець 7 століття, який отримав місто в подарунок від свого батька Хунбором. Потім поступово місцеві лідери отримали контроль над містом, і він став незалежним. Пізніше Муангсуа, стара назва Луан-Пхабанга, перейшов під контроль кхмерської цивілізації, яку в той час очолював Індраваман I, це кінець 9 століття. До 1560 року Луан-Пхабанг був столицею Лаосу. Під час Другої світової війни північ Лаосу була окупована відразу 5 країнами. Луан-Пхабанг спочатку зайняли французи, але Таїланд швидко відбив місто в слабкої Франції. Потім місто кілька разів переходило з рук в руки. Спочатку Таїланду, потім Китаю, далі Японії і знову Франції. Додайте до цього постійний інтерес багатьох держав до опіумних плантацій на півночі Лаосу, і ви отримаєте приблизне уявлення про історію цього міста. У 1995 році він був проголошений об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як найбільш добре збережене місто Південно-Східної Азії. У Лаосі це єдине місто, де число етнічних лаосів перевищує кількість в'єтнамців та китайців. Сьогодні Луан-Пхабанг відоме ще й завдяки численним храмам і монастирям. Візитною карточкою міста є ранкова церемонія підношення милостині ченцям. Центр Луан-Пхабанга – це найцікавіша його частина. Вона знаходиться на мальовничому півострові, який утворився в місці злиття двох річок – Меконг і Намкхан. На річці Намкхан побудовано кілька мостів з бамбука, і ці мости є дуже улюбленим місцем художників, які постійно їх малюють. А наразі ви бачите, як борються з нечистотами місцеві готелі. Саме місто Луан-Пхабанг на мене якихось вражень особливих не склало. Зате пам'ятки, які знаходяться за межами Луан-Пхабангу, мені дуже сподобались. І однією із цих пам'яток є водоспад Куангсі. Він знаходиться приблизно в одній годині їзди від Луан-Пхабангу. І мені повезло в тому плані, що за сам трансфер до водоспаду я не платив, так як фішкою мого готелю було таке. Якщо ви знаходитесь на території готелю більше 3 днів, то поїздка до водоспаду Куангсі вам безкоштовна. Тому я платив лише за сам вхід на водоспад Куангсі. Водоспад Куангсі – дуже гарний багаторівневий водоспад. Це найкращий водоспад у Лаосі і один з найкращих у всій Південно-Східній Азії. Куангсі є багаторівневим каскадним водоспадом неймовірної краси. Водоспади починаються в мілководних басейнах на крутому схилі. Загальна його висота близько 60 метрів. Завдяки травертиновим відкладенням біля водоспаду утворилися басейни з бірюзовою водою. У більшості водойм є місця для купання. Вони знаходяться на нижніх рівнях. Поруч з декількома басейнами є роздягальні.
На верхньому ярусі водоспаду є великий майданчик з лавками. Околиці водоспаду знаходяться в тіні, тому тут цілком комфортно. Незважаючи на те, що вода в басейні і водоспаді прохолодна, тут купаються численні групи туристів. Якщо забажаєте подивитись на місце, де водоспад бере свій початок, то тоді вам прийдеться піднятись на вершину гори по одній з двох стежок біля водоспаду. Та будьте обережні, ці стежки дуже стрімкі, а ґрунт під ними вологий. На вершині водопаду не менш гарно і сюди варто піднятися. На вершині водоспаду туристів не так вже й багато, і ви майже наодинці зможете помилуватись річкою, з якої бере початок водоспад, а також джунглями. По стежці справа я вам не рекомендую спускатись, так як на ній коїться ось таке. Після побачених вами красот тут на водоспаді Конгсі, вам точно не захочеться повертатись до Луангпхабанги. Ще однією з цікавих екскурсій за межами Луангпхабангу буде подорож до печер Будди Пак-Оу. Ці печери знаходяться в 25 кілометрах від міста і їх відвідують у вигляді екскурсії на човні. Однак можна доїхати туди і на мотобайку або найняти тук-тук. На відвідування печер краще виділити половину дня, оскільки шлях до них займає приблизно 2 години в одну сторону, 1 годину витратити на сам огляд і назад знову приблизно 2 години. Насправді не можна сказати, що печері обов'язкові до відвідування. До них занадто довго добиратись, та нічого дивовижного там немає. Але сам шлях до них проходить по річці Меконг і відкриває дивовижні види на навколишні ландшафти, а також знайомить із життям простих лаосів. Якщо ж вам не вдалося помандрувати по Лаосу на човні, то варто обов'язково скористатись цією можливістю тут. Як бачите, мені вдалося стати свідком історичної події,
через річку Меконг будують новий міст. По дорозі до печер човен обов'язково робить зупинку біля селища, де ви зможете придбати особливий вид самогону або ж ручної роботи з національною вишивкою шарфи. А можете і просто прогулятись по цьому дивовижному лаоському селищу та побачити життя лаосців на річці Меконг. Після цього міні-атракціону ви відчалюєте від селища і знову тримаєте шлях до печер Пак-Оу. Причому навколишні ландшафти при під'їзді до печер особливо гарні, так що не сидіть в човні, а сповна насолоджуйтесь навколишніми ландшафтами. Для місцевих жителів печери Пак-Оу є священним місцем. Кажуть, що ще до появи в Лаосі буддизму місцеві жителі поклонялись в цих печерах духам. Зараз в них зберігається незлічена кількість всіляких зображень і статуеток Будди, яких сюди приносять місцеві жителі з усього Лаосу, та й не тільки. Всього печери дві – нижня і верхня, або Кінг і Тхам Пхун. Нижня печера висвітлюється і є найбільш відвідуваною туристами. В ній зберігаються, як кажуть, тисячі пошкоджених статуй Будди. До верхньої печери туристи добираються набагато рідше. Щоб потрапити до неї, доведеться забиратись вгору по схилу гори по стежці. У ній теж зберігаються статуї Будди, але в меншій кількості, і з вигляду вони набагато старіші. Верхня печера не освітлюється, і для відвідування потрібен ліхтар. На огляд печер у мене пішло близько півгодини, і так як інші мої екскурсанти все ще оглядали печери, я вирішив перевести свій приціл фотокамери на відвідувачів, які прибували оглянути дані печери.
в результаті спостерігати за відвідувачем мені сподобалось набагато більше, ніж відвідування самих печер. На човні передбачено п'ятизірковий сервіс. Після того, як ми побули на екскурсії у печерах, нам запропонували повноцінний обід. Він входив в ціну білету, однак я відмовився від нього ще до того, як ми відпливали до печер, і в зв'язку з цим мені вдалося виторгувати $5 США. Тобто поїздка для мене була дешевшою на $5. Пробувши в Луанг-Прабангі 4 дні, я відправився до ще менш відомого туристам місця на півночі Лаосу, маленького селища під назвою Нонг-К'яв. Подорож до цього населеного пункту зайняла у мене близько 2 годин, і їхав я на звичайному рейсовому автобусі. Ось так виглядали мої хороми у Нонг-К'яв. Та головним виявився не сам номер, а види, які відкривались з нього. Тут я пробув 10 днів. Думаю, ці види захоплять любого любителя природи. Карстові гори, вкриті джунглями, туман, прохолода. Коротше, повний релакс. Для туриста, окрім природи, тут є ще кілька місць, де варто побувати. Перше з них – це Карстова печера, яка знаходиться зліва від селища Нонг-К'яв, якщо лицем дивитись по ходу течії річки. Ця печера зовсім невеличка і особливого враження на мене не склало.
Справа від селища Нонг'яв знаходиться ще одна печера. Оце дійсно печера, яка варта уваги. Тут ви зможете побачити і сталактити, і сталагміти. Головне, не забудьте з собою ліхтарика, бо вона доволі глибока і ліхтарик вам потрібен обов'язково. На місці разом з білетом видають ліхтарик, однак він не досить потужний. Ось так тут виглядають сталактити. Місцями печера настільки низенька, що приходиться лізти буквально карачки, щоб потрапити у інший зал. Однак це все варто того, щоб побачити красу даної печери. Є у Нонг'яв іще один доволі відомий атракціон для туристів. Це оглядовий майданчик номер 1. Для того, щоб до нього дійти, вам потрібно буде лізти крізь джунглі по карстовим горам. І це все настільки чудово, по крайній мірі було для мене, що я просто був в захваті. Ось, подивіться на це місце. Зараз неначе в якомусь фільмі жахів. Вам нічого не нагадує? Доволі дивно, однак в цьому місці абсолютно не чути спів пташок, чи принаймні спів якихось комах. Тиша навколо і лише джунглі. Якщо підійматись на даний оглядовий майданчик зранку, то можна себе відчути персонажем мультфільму «Їжачок в тумані».
А ось нарешті і вершина оглядового майданчику. Це одна з найвищих точок, яка знаходиться навколо Нонг-К'яу. Види просто приголомшливі. Сюди просто необхідно прийти. А ось так виглядає прапор Лаосу. Червоні дві полоси, одна синя і посередині біле коло. Та не варто зациклюватись лише на Нонг-К'яу. Так як в мене часу було дуже і дуже багато, я вирішив прогулятись по навколишніх селах. І скажу вам, це теж не менш атмосферне місце, ніж оглядовий майданчик. Приміром, до села, яке я вам зараз показую, ще донедавна можна було добратися лише човном по річці. Однак на момент мого перебування в цьому регіоні вже добудовується дорога, яка з'єднала це село з Нонг-К'яу. Однак через бездоріжжя це село виявилось дуже колоритним. І саме тут я зміг побачити і відчути колорит Лаосу в повну силу. Люди тут настільки закомплексовані, вони, мабуть, ще не бачили туриста. Всі з подивом дивились на мене, чого я сюди забрів. До того ж, я чи не перший турист, якому вдалося побачити поки що невідому цікавинку даного регіону. Невідомий невеличкий водоспад та чудові краєвиди.
А ось це створіння, якого ви зараз бачите, добряче мене налякало. Повертаючись від водоспадів, мені вдалося навіть допомогти одній із місцевих жительок – перенос бамбука. А це початкова школа в даному селі. Так от вона виглядає. По цьому селі, назви, на жаль, я не знаю, я гуляв близько 2 годин, і колорит чекав на мене, буквально звідусіль. Саме містечко Нонхел потроху стає туристичним. Тут уже є місця, де турист може собі замовити ряд екскурсій. Є кілька вечірніх барів, де можна посмакувати місцевими блюдами, а також скуштувати місцевих коктейлей. Тут же неподалік знаходиться місце, де можна орендувати байк. Також можна придбати білети на автобус до окружних міст Лаосу. Можна орендувати також і байк, однак ціни кусючі. У кількох місцях
є досить непоганий вибір фруктів. Якщо вам наскучило перебувати в Нангкьяб, то тут є човникова станція, з якої ви можете потрапити до ряду локальних сіл, які поки що не мають доріг, і потрапити до них можна лише на човні. Є в Нангкьяб і шикарнючий салон краси, або просто перукарня. А також тут є, по міркам Нангкьяб, величезний супермаркет, де можна придбати в основному все. А ще зранку тут можна побачити таке дійство. Місцеві жителі щоранку дають монахам, які живуть у буддійському храмі, їжу. І це зовсім не туристичне поки що явище. І це радує. Є біля Нангкьяб іще два оглядових майданчика. Вони так і називаються. Майданчик оглядовий номер 2 та номер 3. До цих майданчиків я пішов разом з двома місцевими дівчатами. І що дивно, за всі свої роки життя тут вони ні разу не були на цих майданчиках. І для них це, як і для мене, було вперше. З даних оглядових майданчиків теж відкривається доволі гарний краєвид. Однак сама подорож до цих майданчиків не така гарна та атмосферна, як подорож до оглядового майданчика номер 1. Особливістю Нангкьяб є те, що дана місцина знаходиться у горах і їй непритаманний сезонний характер. Я був тут у
січні, і коли по всьому Лаосу це сезон спеки, тут було завжди прохолодно і майже щодня йшов дощ. Десять днів в Норкіяв пробігли непомітно, і я знову повернувся в Луанг-Прабанг. На слідуючий день, після мого прибуття до Луанг-Прабангу, я пішов до гори Пхусі. Гора та одноіменний храм Пхусі знаходяться в центрі міста і є найбільш знаковою і відвіданою пам'яткою Луанг-Прабангу. За легендою, цю гору Хануман переніс сюди з Цейлону, Шрі-Ланки. У Лаосі дуже щільно шанують Рамаяну. І це має дуже велике значення в тлумаченні релігійної значущості цього місця. Гора Пхусі знаходиться прямо в самому центрі міста, як я вже й говорив раніше. Піднятися на неї можна з трьох сторін, самий пологий і довгий шлях зі східного боку. Цей шлях для себе обрав я, так як це найменш туристичне місце, і тут можна сповна насолодитись життям місцевих монахів. Йдучи по цьому шляху, я пройшов через монастир і кілька невеликих святилищ. Йдучи через монастир, можна побачити фігури Будди в різних позах. Тут же знаходиться і сама найбільша в Луанг-Прабангі статуя лежачого Будди. В даній місцині релігію теж перетворили у бізнес. До прикладу, щоб здобути прощення Будди, необхідно випустити на волю пташку. Питається, для чого ж її було ловити? По мірі підйому на найвищу точку гори ви зможете спостерігати за краєвидами Луанг-Прабанга. На самій вершині, це близько 150 метрів над містом, знаходиться храм Ват Чомсі, який був побудований в 1804 році. А з верхньої точки вам відкриється фантастичний вид на все місто, дві річки і високі гори, які оточують Луанг-Прабанг.
Спускатись з гори рекомендую іншим шляхом, ніж той, яким ви піднялись. Так ви зможете більш якісно оглянути дану гору і ознайомитись з даною місцевістю. Дана табличка якраз і розказує про той момент, коли був побудований монастир, який знаходиться на найвищій точці гори. А це є найбільш туристичне місце Луан-Прабангу. Тут зосереджено все життя туристів, так як тут знаходяться основні храми та працює нічний ринок. Поряд з туристичним місцем знаходиться непомітний храм, який побудований в тайському стилі. Він побудований, до речі, в 1861 році, і, що саме головне, всередині нього збереглися барельєфи, які намальовані ще в ті роки. Монахи даного монастиря настільки довіряють людям, що всі свої роботи розклали без догляду, просто підписавши, скільки що коштує. І кожен бажаючий може взяти малюнок чи скульптур, а гроші кинути як пожертвування цьому храму. А це є туристичний ринок. Ціни на ньому досить високі, проте й прикупити можна щось оригінальне. Так як Луан-Прабанг є одним із центрів буддійських храмів, то увечері ви зможете прогулятись по вулицям Луан-Прабангу та помилуватись його храмами без туристів, тому що весь день всі храми обліплені просто як мухами цими туристами, а спокійно поглянути на це можна або рано вранці, або пізно ввечері. Захід сонця над річкою Меконг виглядає доволі казково,
І цим теж користуються місцеві. Вздовж річки вони побудували кафешки, а також вечором на середину Меконгу випливають човни, з яких туристи можуть спостерігати захід сонця. Ще одним туристичним дійством у Ангкор-Ванг являється нічний ринок. Ринок з'явився в 2002 році, коли жінки народу Сімхонг з навколишніх сіл вирішили спробувати продавати тут свої вироби туристам. Тому, до речі, цей ринок ще називають Хмонський ринок. З тих пір він розрісся до величезних розмірів і займає майже всю вулицю. Вдень це звичайна міська вулиця, але з приходом темряви, зазвичай це 18-та година, вона перетворюється на торгове місце. Вулиця в цей час стає повністю пішохідною. Основний асортимент товарів тут, як і раніше, вироби, зроблені руками місцевих жителів. Але з'явилось багато китайського ширпотребу, що видається за ручну роботу. Так що будьте дуже уважні. На даному ринку ціни відносно низькі і можна і треба торгуватись. На третій день мого перебування в Лан-Прабанзі я не зміг втриматись від спокуси і знову поїхав на знамениті водоспади Куангсі. Ось і настав час покидати Луанг-Прабанг. Так як до аеропорту всього 5 кілометрів, то я вирішив до нього пройтись. Проте, коли до аеропорту залишалось 2 кілометри, один з місцевих жителів мене підвіз. Дякувати йому за це. Ось такий вигляд має міжнародний аеропорт Луанг-Прабанг. Саме з нього я здійснював перельот до Бангкоку. Компанія Air Asia.